Полтавська обласна клінічна інфекційна лікарня – один із тих медичних закладів на Полтавщині, який приймає хворих на коронавірус. Тут же й проводяться ПЛР-дослідження на COVID-19. Як це відбувається, ми зараз подивимося. Медсестра обов'язково дотримується усіх необхідних застережних заходів. Вона в одноразовому захисному костюмі, респіраторі, масці, гумових рукавичках та бахілах. Бере мазок стерильним одноразовим зондом із ротової порожнини, потім із носоглотки. Процедуру необхідно робити досить обережно. Вона відбувається швидко, упродовж 1-2 хвилин. Зразок медична сестра поміщає у спеціальну ємність. Обробляємо зверху одним із антисептиків. Ставимо сумку в холодильник до відправки в вірусологічну лабораторію. Коли я провела тест дослідження на ПЦР, ми повністю знімаємо з себе весь захисний одяг і складаємо його в біобокс на утилізацію. Обслуговуючи кожного хворого, лікар одягає окремий захисний комплект. У нас є і захисні костюми, і маски, і перчатки, і бахіли. Халати все є в достатньому кількості. На даний час у наш заклад забезпечений всіма необхідними засобами індивідуального закладу захисту. Також медикаменти поступають на даний час кожного дня для лікування хворих на коронавірусну інфекцію COVID-19. Кількість хворих на коронавірус в Україні щодня збільшується. ПЛР-дослідження ж проводиться у тих людей, у яких лікар діагностує підозру. Кожен день маски на ПЦР на COVID-19 в нашій лікарні проводяться від 5 до 7 зразків. Я як медпрацівник до цього трошки спокійно відношусь. Тобто у вас страху немає таких? Немає. Медики стверджують, до своєї роботи, пов'язаної із інфекціями, уже звикли. Нові виклики, звісно, роботи додають і особливо не лякають. Це всі наші інфекції, ми до них звикли, працюємо так, як і працювали, тільки захищаємо себе трошки більше. На сьогоднішній день ми готові до повторних хвиль надавати медичну допомогу, так, як і надавали в повному обсязі. Анатолій Васевич, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».